больших каких-то активных. Настільки багато неорганізованих на сьогодні людей. Яка є ситуація? У нас є традиція існування підконтрольних власнику, роботодавцю, організацій трудящих. Їхньою реальною метою, на мою глибоку переконаність, яка там має чисельні підтвердження, але ну принаймні це переконаність, яка із життєвого досвіду мною здобута, наполягає в тому, що метою було не роздача путівок просто і не виконання соціальних функцій, не властивих для профспілок там в інших країнах світу, да, в вільних країнах світу, а була реальна функція недопущення будь-яких індустріальних акцій, в першу чергу страйків. Це організації, відповідно, які були створені тоді державою як власником, сьогодні, які служили. А ви опять про СССР говорите, да, поки? Але тут абсолютно логічна є спадкоємність, тому що помінявши власника з власника держави на власника приватного олігарха, та сама організація виконує ті самі функції, служачи власнику, а не своїм членам. Сократив вже цей спектр, да? Власник скоротив спектр більшою чи меншою мірою, як правило, сьогодні вже в зв'язку з вичерпанням ресурсів, про котре Олег говорить, країна пограбована настільки, що вже стає нічого грабувати, значить скорочуються ці можливості маніпуляції, да, соціальної, але функція залишається та, як я вам назву приклад Маріупольського теж морського торгового порту. Угу. Це державне підприємство. То скільки ви думаєте, відраховується із заробітної плати внесків для ну фактично в підконтрольну роботодавцю профспілкову організацію? 7%. Не 0,7, не 1%, а 7%. Більше, ніж цей процент на оборону, да? 7%, які не доплачені у вигляді заробітної плати, яку людина могла б взяти в руки і принести в готівці до своєї родини, вони потрапляють в фонд, яким не зрозуміло, хто і на яких юридичних підставах в абсолютно закритому режимі розпоряджається. І вони дають можливість здавати в тому числі і подачки. Угу. І підкуповувати активних працівників, крім тих засобів, які має безпосередньо роботодавець. Він говорить, ну давай ми тобі розряд підвищимо, давай ми тобі там інші речі зробимо, якісь переведемо на іншу роботу, більш заробітну, в межах навіть твоєї робітничої професії, там в менш забруднений цех краще. Но справедливості ради, да, от Олексій, створений цей потужний фонд для того, щоб маніпулювати трудящими. І тепер ми говоримо, що якась польза, вона там теж є, да? Небольшая така польза. Соціальна функція виконується. Я ж не говорю про те, що радянські профспілки не виконували соціальні функції. Студентські профілакторії, якісь, де студенти досі безкоштовно, майже безкоштовно чи я хочу усилити сказати, що коли Азов, завод Ілліча в Маріуполі був ще Бойко, да? Огромные же были деньги брошены на, скажем, реконструкцию, обновление в Айданиле же замечательного санатория в Крыму, к сожалению, он уже там недоступен. А говорить... когда у Ахметова он стал, то там как-то все так, вот... давайте и говорить про то, что є предметом зараз, в том числе да. моєї з вами дискусії в межах цієї розмови. Це є соціальна функція, яка є в межах моделі соціального патерналізму. Не так, що ми завоювали це своєю боротьбою через свої підконтрольні самим трудящим організації. І це є наше. Ми це контролюємо через якісь механізми, ми його не віддамо. Ні. Це некий добрий Бойко, або некий добрий там директор, нека добрая держава, добрий може бути і Ахметов, з барського плеча роздає. От такий він хороший, може бути плохий олігарх, він менше дає. Він може бути хороший пан, який більше людям. А є, який іскусство любить, скажу, як Пінчук, пільгів, да? Да. А Пінчук іскусство любить. А я говорю, і ми говоримо про іншу річ, що ми маємо в своїй країні тільки тоді зможемо досягти нормального життя людей, коли власним правом люди це візьмуть. Вони скажуть, так, є законодавство, яке дає нам місця в наглядовій раді підприємства, в правлінні підприємства. Закон, він як-то обговорюється, Олексій? Це... Хто-то його подав уже? Ні, на сьогоднішній момент ні, але про це є зараз у нас дискусія. І відповідно ми будемо ініціювати один із кроків на перегляд, реальний перегляд соціального діалогу із тої моделі олігархічної, яка зараз існує. Там якась національна тристороння соціально-економічна рада. Що вона робить, які вона рішення приймає, як, чого вона досягла. Генеральну угоду всі люди побачили по телевізору, бо всі канали показали, як прем'єр-міністр Гройсман підписав з помпою нібито з профспілками і організаціями роботодавців нову генеральну угоду. Все дуже прекрасно. А що це таке? Хоч в одній публікації сказали, що є там які-небудь положення, які покращили становище людей, щось конкретно корисне людям принесли. Ні, це чистий піар. Це просто сіло там три людини, красиво підписали документ. А хто сидів, кроме Гройсмана?
Ну, Федерація роботодавців, Федерація профспілок України, це, як кажуть, солодка парочка, да? Траля-ля і труля-ля. Ну, роботодавці, це що? Це ж якби там чуть ли не Фірташ? Ну, Фірташ, так, да, він на той момент, до речі, на момент підписання Фірташ все ще очолював Федерацію роботодавців, підписував особисто, не він підписував. Так, а зараз він теж заступник. Очолює, але він як-то ні, зараз він подав, занадто скандальною стала саме в зв'язку із підписанням ситуація, видимо, це вплинуло. Те, що він написав, що я знімаю з себе з об'єктивних обставин ці обов'язки. Але я не думаю, що врія? ФРУ стала менш підконтрольна Фірташу і Ахметову. Це дві людини, які на паях контролюють цю організацію, на мою думку. І з нині діючим, ну, прем'єром. Так, це все було, це було, да? Дуже дивно. А коли було підписано, як там пропустили? Перед Днем Незалежності, якраз 23 серпня, і ми давали тоді офіційну заяву якраз до Демократичного блоку. А це одіозна організація до роботодавців, да, України, така совершенно якась, ну, вона не фейкова, ну, там же туди вступили якісь люди, навіть, вот, ну, некоторі люди. Якщо вважаємо, ми проаналізуємо структуру обох організацій, ну, це, грубо кажучи, є Конфедерація роботодавців, яку контролює Ахметов, і Федерація роботодавців, яку контролює Фірташ. Вони являються членами одна одної, тобто Федерація є членом Конфедерації, а Конфедерація є членом Федерації. Красиво. І разом вони утворюють спільний представницький орган роботодавців і, значить, підписують з урядом Гройсмана цю угоду. Про що? Про те, що представник їхній сидів на засіданнях уряду. Вони мають стілець, без права голосу, звичайно, але, уявляєте собі, на кожному засіданні уряду сидить не просто неофіційно, а офіційно глаза і уші. Один на дві організації стул, да? Ну, вони там як-то між собою розбираються. Сьогодні люди, чоловік Фірташа, а потім чоловік Ахметова. Я думаю, що при тих стосунках близьких політичних, які в них є, як двох головних спонсорів опозиційного блоку, відповідно, вони між собою якось, і це їхня сила. Вони, на відміну від 9 соціал-демократичних партій, між собою навчились порозуміватися і організовуватися. Так, более того, да. представитель трудящихся, Федерация профсоюзов України, теж знаходиться під олігархічним влиянням цих же структур. Потому что там вот недавно буквально уже... Ну, працювала людина в Федерації роботодавців, да. Потім в НТСРі, потім цей представник Фірташа зараз стає, да, заступником голови Федерації профспілок і супроводжує голову на кожній важливій зустрічі. Знаєте, пан як якийсь, як це в мафії називається? Як його пан? Шубін. Ну, смотрящий, коротше, називати речі своїми іменами. Наблюдатель? Там, за наблюдаючими. Ну, щоб офіційний глава федерації, там, Григорій Осовий, не зробив якось, не дай Боже, неправильних там кроків, постійно був. Давайте розберемося. Ми говоримо зараз о федерації, яка не конфедерація, или которая, вот, ні, федерація і конфедерація – це формально дві різні організації. А, ну, вот, ви сказали, фактично це одна, підписує, да? Федерація роботодателів. Mm-hmm. Якраз цього разу конфедерація підписала. Конфедерація. Видите, даже у вас порознь. То есть, ну, то ли люди Фірташа, то ли люди Ахметова, да? Так, можно грубо. В одном, да. В одном флаконе. Знаете, как это вообще, Андрей, изящная схема. Честно говоря, вот система социального диалога в Украине, да, работодатели, профсоюзы и государство, вот этот трипартизм так называемый, это большая фикция. Большая фикция, антипрофсоюзная, антирабочая на самом деле фикция. Потому что и работодатели, и вот эта Федерация профсоюзов Украины, по сути, находятся под влиянием одних и тех же олигархических групп. Господина Фирташа, Ахметова, даже не столь принципиально, но полностью и под их контроль. Младших партнеров. Да, их, да, младших партнеров. А государство, да, мы знаем, там тоже марксистское определение, да, там издает законы, которые являются квинтэссенцией воли господствующего класса, а у нас олигархическая модель капитализма, и другой не может быть в этой ситуации. Соответственно, и государство в лице там уполномоченных органов эти же группировки финансово-промышленного капитала представляет.